якщо ваша дитина відвідує дитячий садок чи школу, будьте готові, що одного дня вона може поскаржитись на те, що стала жертвою насильства – психологічного або фізичного. Будьте готові, можливо, захищати свою дитину вам доведеться самотужки. Адже проти вас можуть об'єднатись працівники закладу, а керівники контролюючих установ ваші заяви будуть просто ігнорувати. Така собі корпоративна солідарність. Що робити? Воювати чи змиритись? От третє заключення, яке було. На сьогоднішній день дитина потребує подальшої роботи з психологом для остаточного подолання негативних змін у психоемоційному стані. Вже кілька місяців сім'я Лукасевич разом з психологом долають наслідки перебування сина Артема у дошкільному навчальному закладі. Батько хлопчика стверджує, що до його дитини вихователька застосовувала фізичну силу. Ребенок после того, как он сильно долго плакал, он дома плакал, он не начался анурез, у него начались страхи. Это продолжалось 2 месяца. Мы уже были у психолога городского 3 раза, еще она говорит, надо еще пару раз подойти, чтобы с ним поработать. Сергій розповідає, цей дитячий садочок його син відвідував понад 3 роки. Раніше проблем не було ані з сином, ані з вихователями, поки малий не перейшов у старшу групу. Батько підозрює, вихователька пенсійного віку енергійну дитину не злюбила. Перші синяки були года 2 назад, коли моя супруга, ну ми моємо дитину перед сном, і у нього на спині почали такі царапини. Ми спрашуємо, що таке, а говорить, а Галина Михайловна, коли переворачувала, поцарапала мене своїми ногтями. Мы пришли, высказали это все, я больше не буду, все. Через 2 недели снова та же самая ситуация повторилась. Нібито інцидент вичерпано, але Артемко продовжував скаржитись на виховательку, що та його б'є. Ми забираємо його в садик, він говорить, мені воспитательниця ударила в живот, у мене боліло живот, я плакав. Ми одразу к воспитателю. Ноль. Я нечайно, це йому показалось, він врет. То потом синяк у него был под глазом. Я как так? А у меня воспитательница взяла рукой мальчика другого и мне тыкнула в глаз. Сергій розповідає, спочатку усно намагався вирішити конфлікт. Говорив з вихователькою, звертався до завідуючої, але його звернення просто ігнорували. Вона завжди відповідала один вопрос стандартний. У мене хороший колектив, у мене вже з 5-й колектив, ми тут вже давно працюємо, у нас все ідеально, у нас нет ніяких ремарок, це все виноваті ваші врущі діти. Завідуюча дитячим закладом звинувачення батька відкидає. Говорить, працює у дитячому садочку півстоліття. За ці роки випускниками закладу стали понад 4 тисячі дітей. І жодного нарікання на роботу персоналу не було. Про Артемка відгукується позитивно, але... Артем – дитина хороша. Він умний. Він красивий. Він такий розумний. Но Артем... В силу того, что вот, ну не знаю, домашних обстоятельств, что он умеет приспосабливаться. И поэтому то, что хочет папа слышать, он обязательно это скажет. Когда появился второй ребенок, вот тогда начались проблемы. Видно, они воспитывают, они сами воспитывают детей, они хорошая семья, он рукодельный, папа на все руки мастер, умеет все делать. Это трудяга, понимаете, это точно все. Вот. И когда появился малый, наверное, старшему не стало хватать, это я так понимаю, как психолог, как педагог. И, может быть, недостаточно стало внимания. Поэтому он стал привлекать таким образом внимание родителей. Психолог Світлана Іваненко зазначає, відчуття безпеки для дітей дошкільного віку є дуже важливим. Дитина має знати, що поряд є люди, які завжди готові її відстояти та захистити. І це батьки. Другое дело, что вот в этом процессе могут примешиваться какие-то, ну, скажем так, дополнительные желания ребенка. Например, желание ребенка получить внимание родителей. Например, желание ребенка быть услышанным, быть принятым. Это все может влиять на то, что ребенок почувствует, что таким образом он получает внимание и любви больше. Ну, когда родители его защищают, когда они активно вовлекаются в какой-то конфликт, когда они становятся на его сторону, он как раз-таки может получать вот это ощущение любимости, нужности. Якщо дитина скаржиться, що її ображають, психолог радить батькам спочатку розібратись, чи дійсно конфлікт мав місце. Якщо так, то кожній стороні краще одразу визначити свою відповідальність у ситуації, що склалась.
Этим родителям было бы хорошо задуматься о том, не растет ли ребенок тревожным вообще. Как ребенок умеет ли улаживать конфликты со сверстниками, умеет ли он находить общий язык со взрослыми, умеет ли он говорить о том, что ему что-то не нравится словами, не криком или не плачем. Если говорить о педагоге, то тогда этот вариант мог бы звучать таким образом, что да, действительно, ответственность можно принять за то, что где-то в состоянии эмоционального такого раздрая, ну, может быть, недостаточно правильно обошлась с ребенком, может быть, накричала, может быть, дернула, может быть, толкнула. То есть признать свои действия, если таковые были. Вот. Если это делается одномоментно, что принимает ответственность свою часть родители и принимает ответственность свою часть воспитатель, то тогда бы это могло быть вариантом разрешения конфликта. Батько Артема з вихователем та завідуючою спільну мову так і не знайшли. Отже, у лютому цього року Сергій написав заяву керівництву підприємства «Зоря-Машпроект», на якому працює і саме в розпорядженні якого знаходиться дошкільний заклад, аби ті об'єктивно розібрались у ситуації. В кінці февраля прийшли ко мені Галина Михайловна, та, которая виновница, пришла ко мне по охране труда, инженер, который курирует детские садики, пришла ко мне методист Елена Николаевна и психолог Наталья Викторовна. Они вчетвером пришли, просили слезно, чтобы я забрал заявление, что все будет нормально. Галина Михайловна крокодилями, слезами плакала, хотела упасть на колени, чтобы я забрал только это заявление, что я виновата, что вы все писали. Это все правда. Но я поверил, в принципе, никаких проблем. Ну, пришли, извинились перед сыном, передо мной, перед супругой моей. Ну, я забрал заявление. Але, зазначає батько, через деякий час вихователька від усього відхрестилась. Завідуюча дитсадком Лариса Афанасьєва слова батька заперечує. Мовляв, не проситись ходили, а подивитись, в яких умовах проживає дитина. Це була наша комісія, створена по його жалобі. Ця комісія вирішила на об'єкт рішити вопрос. Так проблема-то здесь была, зачем домой было идти? Ну, потому что нужно с мамой поговорить. Посмотрите, а как наши воспитатели обязаны ходить в таких случаях? Надо. А как часто они ходят? Ну, если случаи есть какие-то особые, то они, конечно, ходят. Если ребенок, допустим, часто болеющий, это тоже одна из причин, да? Если ребенка какие-то, например, проблемы, и воспитательница подозревает, что дома, например, ненормальная обстановка. Бывает там с бабушками конфликт, с мамами конфликт, она должна посмотреть изнутри, как это все делается. Громадський експерт Офісу Уповноваженого Президента України з прав дитини Оксана Корсак зазначає, створення такої комісії не мало законних підстав. Комісія, яка створилась в дитячому саду, це протизаконно. Є для цього соціальні служби, є районні служби по справам дітей, куди садик, в тому числі завідуючий, там воспитатель, можуть звернутися з сигналом о том, що вони підозрюють, що ця сім'я неблагополучна. Но самі проводити подобні только в том случае, если было заключение психолога, да, они хотят сами разобраться, и психолог, поработав с ребенком, выясняет, что семья неблагополучна. Если этого не было, то причина их прихода, ну, пусть покажут, наверное, акт, который они составляли, где приказ о составлении такой комиссии и на основании чего эта комиссия создавалась. Сергій розповідає, терпець увірвався, коли за неслухняність сину пригрозили фізичною розправою. Муж воспитателя второго прийшов в садик, якобы ключи взяти. В это время то ли баловались дети все. А руки-ноги он решил оторвать моему сыну, так и сказал. Отже, батько письмово звернувся у поліцію, міськвиконком, прокуратуру, Укроборонпром та управління освіти. Але, зазначає, у відповідь отримав лише відписки. Садик 69-й принадлежит заводу, і город к нему никаких, і Міністерство освіти никакого отношение к ним не имеет. Все решается на заводе. Щодо власника. Сергій показує листи, в яких йдеться, що у садочку проведено кілька службових перевірок. Перша ніяких порушень у ставленні до дитини не виявила. Было описано, что все, что писал я в заявлениях, не подтвердилось. Ни один факт не подтвердился. Я записался на прием к генеральному директору Картошкину, был на приеме. Он создал другую комиссию.
У письмовій відповіді стосовно додаткової перевірки зазначено, до двох вихователів застосовані заходи дисциплінарного впливу за допущення втручання сторонньої людини у виховний процес. Мабуть, йдеться про чоловіка-виховательки. А також неналежне виконання своїх обов'язків у частині своєчасного реагування на прохання дитини. Крім того, лист свідчить, що з кожним вихователем проведено індивідуальну профілактичну роботу. Сьогодні Артем вже першокласник, але, констатує Сергій, перед його дитиною так ніхто і не вибачився. Я хочу захистити свого дитину і не дати іншим вихователям, іншим преподавателям здіватися над іншими дітьми. Хочу предостеречь батьків, щоб в такі ситуації більше не попадали. І була огласка, щоб вони не мовчали, не боялись нічого. На жаль, у більшості випадків батьки воліють не втручатися в дитячі проблеми. Адже коли вони були дітьми, такі питання майже зовсім не обговорювались. Вважалось, що педагог завжди правий, а дитина має сама випливати, так би мовити, вчитись дорослому життю. Батьки обов'язані захищати права своїх дітей до совершеннолетия. Це їх пряма обов'язаність. К сожалению, не всі батьки навіть знають об этом. Вот пошел ребенок в учреждение, дошкольное или школьное. Вы увидели малейшие изменения, будь то поведение. Ну, я уже не говорю о синяках там на теле или царапинах. Это, соответственно, родители должны быть уже начеку. Адвокат Роман Качан зазначає, на жаль, випадки насильства педагогів над дітьми, чи то морального, чи фізичного, не поодинокі. І такі дії за законом України можна кваліфікувати як злочинні. А педагога-тирана притягнути навіть до кримінальної відповідальності. Как правило, эти действия зачастую подпадают под признаки статьи 125 Уголовного кодекса, это нанесение легких телесных повреждений. То есть это повреждения на уровне каких-либо там ссадин, синяков, каких-то небольших гематом, вот, которые довольно быстро заживают. Вот, но тем не менее приносят боль. Иногда могут быть такие случаи, когда есть такая статья 126 Криминального кодекса, называется «Побои и тамордувание». Это когда наносится причиняется человеку боль, физическое страдание без признаков телесного повреждения, то есть без нарушения каких-то поверхностных тканей. Все зависит, опять же, от конкретных обстоятельств дела, но в любом случае тот же преподаватель, который позволил себе нанести легкие телесные повреждения ребенку, должен знать, как минимум он несет ответственность в виде штрафа, если мы говорим о статье 125 Уголовного кодекса. Это минимальное. Но опять же, там есть достаточный набор, включая до ограничения свободы. Іноді батьки бояться зайвого клопоту і вважають, що боротись з адміністрацією навчального закладу – марна справа. Але батьків, які неналежним чином виконують свої зобов'язання, також можуть притягнути до відповідальності. Родитель, в свою очередь, если его бездействие привело к тому, что у ребенка существенно ухудшилось здоровье, допустим, или он стал инвалидом, тут можно ставить вопрос как о лишении родительских прав такого родителя, в том числе о привлечении его к ответственности за ненадлежащее выполнение обязанностей своих родителями и своих обязанностей. Отже, якщо до вашої дитини в навчальному закладі застосували насилля, не зволікайте. Про інцидент одразу повідомте адміністрації закладу письмово. Також слід подати заяву до поліції та інших уповноважених органів. Якщо у дитини є тілесні ушкодження, обов'язково це зафіксуйте. Якщо ви недостатньо юридично обізнані, зверніться до фахівця. І все одно читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».